замовив замінування свого вишу через телеграм-чат, контрольований російськими спецслужбами. Співробітники СБУ затримали чоловіка, який повідомив про псевдомінування коледжу Криворізького національного університету. За це йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Встановлено, що мінування він замовив в одному з закритих російських телеграм-чатів. Ними опікуються спецслужби країни-агресорки. Фахівці одразу ж перевірили навчальний заклад, але нічого не знайшли. Співробітники СБУ швидко встановили псевдомінера. Свій вчинок він пояснив бажанням навчатися дистанційно. Наразі такі чати, що надають послуги з організації псевдомінувань, використовуються країною-агресором як один з інструментів для штучного поширення панічних настроїв в Україні. Анонімний лист про замінування відправили 20 січня на електронну пошту гарячої лінії СБУ та самого коледжу. Автор повідомлення представився російським терористом і вимагав 250 тисяч гривень викупу, щоб теракту не відбулося. Правоохоронці відразу провели необхідні перевірки та не виявили жодних вибухових предметів і речовин у приміщенні навчального закладу. Повідомлялося про псевдомінування усіх шкіл Києва, Львова, Рівного та інших міст. Поки фахівці перевіряли установи, евакуйовано усіх учнів та учителів. В багатьох містах школярі перейшли на дистанційну форму навчання. З початку року Україною прокотилася хвиля псевдомінувань навчальних закладів, урядових установ, метрополітену, вокзалів, литовищ, а одного разу навіть Офісу президента. Мета спецслужб країни-агресора очевидна. Це створити умови додаткового тиску на Україну, а також посіяти тривогу та паніку в суспільстві. На жаль, такі інформаційно-психологічні спеціальні операції – це реалії сучасних гібридних воєн, і ми маємо чітко це усвідомлювати. За попередньою інформацією, до поширення хвилі псевдомінувань залучають громадян України, які діють з хуліганських мотивів чи заради розваги, не усвідомлюючи до кінця усі можливі наслідки. Заняття скасували і у багатьох школах окупованого Криму. Невідомі повідомили про замінування десятків шкіл Сімферополя, Севастополя та Керчі. Евакуювали також з так званого Кримського федерального університету, суднобудівного коледжу Севастополя та Керченського політеху. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов заявив, що ФСБівці шукають винних, хоча вони, за його словами, за кордоном. У нас враги не спят. Мы сейчас вот только разговаривал с начальником управления Федеральной службы безопасности по Республике Крым. Сообщение о минировании активно поступает по городу Симферополю, по городу Герой Керчь и по Советскому району. Сейчас пошли вот по техникуму. Звонок был. Все это сообщения идут из-за границы. В данном случае это не внутри российские, так сказать, провокаторы, а именно заграничные.